Весілля 39-річної княгині хорватського походження Ілони Зріні з 26-річним лідером антигабсбурзького повстання Імре Текелі відбулось 15 червня 1682 року в замку Паланок. Справжня подія на той час для цього регіону, адже представники родової знаті зі всієї Європи з'їхалися в маленьке містечко, щоб стати свідками торжества. Цей факт в якійсь мірі примусив цісаря Леопольда дати дозвіл на їхній шлюб. Ілона Зріні – багата вдова. І ватажок курицею граф Імре Текелі. Це нічого хорошого не обіцяло Леопольду. Але завдяки тому, що на весілля були запрошені дуже високі гості, він мусив дати свій дозвіл. То, що він і зробив. Дозвіл імператорський посланець приніс у день весілля. Наречена виглядала дуже скромно. Блакитна сукня, небагато прикрас. Проте щаслива. Володар Трансильванії! Беру тебе! Всім присутнім на відтвореному дійстві можна було побачити не лише церемонію шлюбу, а й весільні забави, бої та танці. Те, чим розважали гостей зазвичай на таких подіях. Окрім того, на святі можна було взяти участь у танцювальних майстер-класах та сфотографуватися з лицарями. Як відвідувачі, так і учасники залишилися задоволені. Хоча, зізнаються, працювати ще є над чим. Спроба була відтворити це в минулого року, однак це було не зовсім реконструкторське, не зовсім точне відтворення. Ну а останнє масштабне відтворення цієї події було в 1942 році, в часи угорської окупації нашого краю. Ми розуміємо, що нам не вдалося з точністю передати сьогодні цю подію, оскільки наш клуб спеціалізується на відтворенні історії кінця 14-го, першої половини 15-го століття, тому ми стилізували трохи весілля 17 століття, однак знаємо, над чим працювати. Ну, я думаю, вже року наступного, коли вже буде це друге відтворення, це все буде набагато яскравіше і набагато історичніше. До речі, в планах є не лише подальша, точніша реконструкція весілля Ілони Зріні та Імре Текелі, а й оборона замку, якою керувала графиня в часи полону графа у турків. Я думаю, що ми постараємося зробити, відновити і оборону Мукачівського замку, коли було напад три роки, як вона захищала. Але це, напевно, вже на другий рік буде. Тож наступного року організатори обіцяють провести не лише досконаліше стилістичне весілля, а й цікаве оборонне дійство, яке дозволить уявити масштаби наступу цісарської армії і відвагу жінки-воїна, якою, безперечно, Ілона Зріній була.